Різдвяна історія – це не казка, видана талановитим письменником. Не народна легенда – це Божий план спасіння для усього людства. Славімо Бога за те, що в Його Сині Ісусі ми одержали спасіння. Що це за чудова новина? Радіють небеса, усі ангели сповняються подивом. Це ж Син Божий, маленьке немовля. Невимовна радість охоплює серце. Сльози щастя крапають очей. Земля у місті Давидові народився Месія, цар Всесвіту. Ліжечко маляти.
зірка була такою яскравою, що мудреці просто не могли її не помітити. Ти теж можеш сяяти, наче вифлеємська зоря. Я люблю тебе сильно, усе це неймовірно. Моє життя є диво, мовчати неможливо. Ти знаєш, Ісус, на небо дивлюсь і уявляю, що ти там. І навіть у сні чи на висоті ти обіймаєш ніжно мене. Знаєш серце моє. Я люблю тебе сильно, я маю в серці мрію. Знаєш серце моє, я люблю тебе сильно, усе це неймовірно. Ти помолися про батьків.
батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Ти помолися про спів лунає, аж чутно до землі. Тисячі тисяч ангелів співають пісню радості. Христос народився, славімо Його! Чудо навіки, родився цар неба на грішній землі. Таким, як ти.